28 листопада розпочався Різдвяний піст, один з найбільш суворих постів. Тривав він більше місяця, і ось вже днями він закінчується. Тож лікарі застерігають від переїдання жирної їжі, щоб не спровокувати напад панкреатиту. Ви хочете з поста, головне слово – це плавно і медленно. А у нас що виходить, особливо в Закарпатті, да, перший день, ух ти ж, це шикарний стол, коли на столі присутствує жирне м'ясо в огромному кількості, копченості, плюс алкоголь. Но на самом деле делать этого нельзя. Я считаю, что если вы 40 дней выдержали, то плавный выход из этого состояния должен быть, и вы выдержите. Пані Олена додає, часто святкове застілля закінчується прийомом у лікаря. Щодо алкоголю, то його радять вживати з обережністю, символічно декілька ковтків. Первый, второй день после большого такого поста лучше вообще мясные продукты не включать в рацион, а насытить свой рацион молочными продуктами, кисломолочными продуктами, творогом, сыром, сливочным маслом. А вже на третій-четвертий день сміло можна включати в раціон м'ясні продукти, каже лікар. І тільки на 10-й день дієтолог радить переходити на звичайний раціон. Вихід із посту і вживання одразу якоїсь жирної жирної їжі чи алкоголю – це, по-перше, удар по печінці, по нирках. Ну, тобто система травлення, вона дуже страдає. Стараюся дотримуватися посту. Це дуже треба кожній людині, якщо вона християнка, ходить до церкви, молиться. Треба все додержувати, треба дотримуватися, щоб вона зразу не наїдалася. Бо це говорить так, що треба не наїдатися зразу, треба постепенно, щоб це організм привик. Я так думаю. Священнослужителі ж кажуть, під час будь-якого посту головне не обмеження у їжі, а духовне очищення. Поглиблення духовного читання і заглиблення в думки над сенсом свого життя і над переміною свого життя в кращу сторону, очищуючи себе від злих звичок чи недобрих думок, тоді людині є неважкий піст. Людина до нього добре готується, добре в ньому перебуває, і Господь Бог їй дає сили. Тож варто не забувати про головні правила – збагачуватися духовно та бути здоровим.